Від імені великої родини воїнів десантно-штурмових військ переказуємо бойове вітання мужнім захисникам Маріуполя. Ми пишаємося вашою силою, стойкістю та витривалістю, адже прикладів, рівних вашому подвигу, складно знайти в новітній історії України. Завдяки вашим неймовірним зусиллям ціле місто героїчно бореться з навалою московської орди. І ми переконані, що вона ніколи не здійснить своїх загарбницьких планів. А воїни ДШВ гідно продовжують боронити нашу землю від загарбників на всіх напрямках. Разом ми сила, і разом ми переможемо. Морські піхотинці, Азов, Національна поліція, Національна гвардія, військові лікарі, прикордонники, представники СБУ. Ви робите неможливе, щоб утримати місто. Ви – герої сьогодення. Ми вклоняємося перед силою вашого подвигу. У надлюдських умовах ви вистояли і стоїте на захисту Маріуполя. Дорогі наші захисники Маріуполя, що хочу вам побажати більше натхнення, витривалості. Повірте, ми теж робимо все, що в наших силах. Наше командування, я думаю, воно все розуміє, знає, бачить цю картину і намагається вас врятувати та допомогти. Слава Україні! Хлопці з Маріуполя, ми вирушаємося. Ми будемо вас підтримувати своєю гарматою. Хлопці, захисники Маріуполя, військовослужбовці морської піхоти, хлопці з Азову, ви дуже нас надихаєте на боротьбу. Військовослужбовці десантно-штурмових військ також вас дуже підтримують і ведуть також тут боротьбу. Ми всі працюємо на спільну перемогу. Знайте, що за вас всі пам'ятають. Ви справді герої. Герої, які вже вписали своє ім'я в історію. Ми, жінки-військовослужбовці десантно-штурмових військ, звертаємося з бойовим вітанням до мужніх захисників Маріуполя. Нас вражає ваша стійкість, сила, витримка, незламний дух. Разом ми сила і разом невідмінно переможемо. Захисники Маріуполя – це приклад стійкості, героїзму та самовідданості українського воїна. Ми пишаємося кожним з вас. Перемога буде за нами. Сьогодні Маріуполь – це символ боротьби за незалежність українського народу. Побратими, оборонці Маріуполя, час, коли ми пожмемо один одному руки, не за горами. І разом із вами – ми виб'ємо окупанта з території нашої держави. Слава Україні! Героям слава! Це вам за Маріуполь, московська орда. Смерть ворогам!